Та чого ти до мене причепився? Він сказав, що я старша була. Що перший ми зустрічалися 2,5 місяці. Трішки зекономив на готелі. Жили з вигоди. Кожного дня готувала їсти, мене це напрягало. Поки вони жили вдвох, їм було комфортно. Ну, і хазяйки на одній кухні не вживаються. Ми хочемо дитину, що закрила на 4 стінах. Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Most of Life. Зазвичай в нас це канал влоговий про наше життя, але ми вирішили внести новий формат, щось схоже на підкаст. Але наша версія. Міні-підкаст. Такий домашній непрофесійний підкаст. Домашні посаденьки. Дуже сподіваємось, що він вам зайде. І відразу вибачаємося, якщо десь будемо говорити суржиком, десь, можливо, неправильно щось говорити, якісь слова або ще щось. Це перший у нас такий досвід, тому я дуже сподіваюся на те, що ви пробачите нас. І вам взагалі сподобається. У нас в цьому році, 10 січня, було 5 років, як ми разом, саме в шлюбі. Угу. Тому нам є про що поговорити. Це відео хочемо зробити як для вас, так я думаю і сподіваюся, що вам також буде цікаво. Така своєрідна пам'ять на майбутнє. Як воно було колись, коли було тільки 5 років. Шкода, що не через було. років так 30 подивимося це відео. То можемо кожні 5 років записувати. Ну так. Обіцяєш? Та без питань. Чудово. Почнемо з того, як у нас все почалося, наша історія знайомства. Ми не будемо дуже багато розповідати, просто коротко розкажемо. Не будемо? А, ну ладно. Познайомились ми дуже давно. У 2010 2010 році. Перший курс університету. Дмитровського державного аграрного економічного університету. Так. І тоді ми почали спілкуватися. Ну як, не відразу. Не почали ми спілкуватися, не обманюй людей. Ну тут дуже довго прийдеться розповідати, можна ціле відео просто розповідати про наш шлях до подружжя. Я можу за 30 секунд до нашого першого зустрічання. Не. 30 секунд. Зацікайте. 1 вересня 2010-го. О, яка пам'ять. Поверх там, де розклад. Я перший раз її побачив, вона мені сподобалась. Він сказав, що я старша була. На 1 рік. Ти так настільки уважно дивилася. Ти настільки уважно дивилася в розклад. Вже тоді додавав мені роки. Настільки уважно дивилася в розклад, що я думав, що вона, ну, там розклад, розклад шкільний і розклад університетський просто капець, який відрізняється. Все зрозуміло. Нічого не зрозуміло. Коротше, я її тоді побачив, вона мені сподобалась. А через декілька час, місяці, напевно, 2, мінімум, то каже, почали спілкуватися, не почали, 2 місяці, як мінімум. Коротка версія, як розповідає. 30 секунд, напевно, закінчилось. І версія, як розповідає Костя, він вже днями розповідає. Коротше. І оказалось, що Ірина подруга в гуртожитку мешкає на одному поверсі, вона під нами. І от тоді ми вже почали спілкуватися. Так? Ти мені сподобалась? Дуже. Дуже-дуже. Ну так. Я тобі це тебе... Я відразу тебе пізнав. Що це була ти на поверсі біля розкладу. Відразу. Аж почервоніло. І потім через деякий час. А мені довелося вибирати навіть між Костею і ще одним хлопцем. Я вибрала Костю. А потім ми ще раз зустрічались, потім розставались, другий раз зустрічались, розставались, потім на 7 років розійшлися і потім зустрілись. Це сократило так добре. Так. А я пам'ятаю, що перший раз ми зустрічалися 2,5 місяці. Інший раз 6 місяців. Потім це вже трохи більше 5 років. Через 7 років. Не зустрічаємося. Вже в шлюбі. Костя мені просто в 2019 році, 5 січня, на моє день народження, написав, привітав. І з того моменту ми почали спілкуватися. Він вже був в Данії, а я ще в Україні. Так. Я вже був в Данії вже більше року на той момент. Десь 1,5 року. Так, 1,5 року. Це 5 січня 2019-го. А я в Данію приїхав 30 травня 2018-го.
Так, 1,5 року я вже був в Данії на той момент. Так. І от бачите, як небезпечно колишніх з університету Ей, ні. вітати, Півроку було. вітати з ним народження. Ні, не півроку. Півроку було. Ні. Півроку. Ні. Так. Ні. Ну, в 18-му році, а написати мені на початку 19-го року. Одружились ми через 1,5 року. Серйозно? Так. Це те, що говорить, що пам'ять гарна. Спробували ми вперше жити разом. Це влітку, в 19-му році, коли Костя приїхав в відпустку, він поселився до мене. Так, трішки зекономив на готелі. Ну так, нащо було. Ну просто будинку свого вже в Кості по факту не було, де жити в Дніпрі. І Ми взагалі він вирішив зекономити і жити в мене. Ну, Я вже була на той момент ми вже зустрічалися. Я ще працювала, приходила додому, мене вже їсти готово. Ну, як тут відмовишся? Вигідно, так? Так. Ну, Почали з вигоди. мені вигодно зекономив про життя. Ну, це шутки, це жарти. Ну, ти ж до цього ти ще ж і в Данію до мене приїжджала. Ну так, в квітні було В таке. квітні приїжджала. Ми, На 1 квітня. ми доволі швидко почали зустрічатися. Та того, що ми один одного вже Ну, знали. знали вже, На так. що це витрачати час на б-б-б-б-б-б? Я нікого не засуджую, хто робить б-б-б-б-б дуже довго. Тому кожного свій вибір. Так. Ми то помешкали у тебе, я місяць був у відпустці в Україні тоді ще. Ну, а потім ти приїхала до мене. Так. І ми От і все. Другий пункт це наші складності, труднощі, які ми подолали, з якими ми були, жили. Тому ми розкажемо про них. Ми виділили лише 2 таких основних і великих. Це перший життя окремо в шлюбі. Ми знаємо дуже багато зараз українців, які живуть, виїжджали за кордон, не живуть зі своїми чоловіками. Тому, в принципі, частково можна сказати, ми розуміємо ці сім'ї, але в нас було таке, що Костя залишився в Данії, я поїхала в Україну. Основна ціль просто я не планував залишатися в Данії. І коли ми з Ірою дружилися, ми мешкали в будинку при фермерському, за кордоном той зрозумів, в полі. Полі. Реально в полі, тобто ферма, будинок жилий і навколо тебе гектари полі. І тому ми не бачили сенсу нічого змінювати, тому що ми хотіли повертатися додому. Ми хотіли дуже жити Так. просто в Україні, Так. особливо я, тому що тут у І я мене хотів. ніякого розвитку не було. Жити в 4 стінах також не дуже хотілося. Тому вирішили, що я поїду в Україну. По-перше, я тоді вже хворіла поліпами і хотіла робити операцію саме в Україні. І зробила, тому що на початку квітня я поїхала в Україну, а в 20-х числах квітня вже зробила операцію. Дуже швидко. Плюс це те, що я хотіла вийти на роботу вже в Україні і до того, як приїде Костя, вже щоб було житло, щоб Так. була стабільна робота. Щоб було куди їхати. Так, щоб було куди їхати. Куди, де жити, і Іра була вже з роботою, було простіше. Я б позакривав всі справи, обналічив всі гроші з Данії і приїхали б вже. В моїх планах було і знайти роботу до того, як я приїхав в Україну, і чесно, то я вже і пошукував. Ну, взагалі ми хотіли дечим своїм займатися. Ну, були такі Ми думки. розглядали такий варіант, ми хотіли відкрити інстамагазин і займатися саме магазином. Це Десь вже мене- це вже взимку у нас така от ідея стукнула, що можливо. І це десь рік, так? Десь можливо так. Ну, в квітні я поїхала, і після початку війни я відразу поїхала в Данію. Менше. Ти на Новий рік приїжджала? Костя приїжджав влітку на 3 тижні, здається. Так. І потім я приїжджала на Новий рік. На Новий рік тиждень. приїхала, так. І все. І уїхала, а потім війна. І ти приїхала. Я знову тут, Да, Іра знову в Данії. Так. Кохана твоя Данія. Це була перша наша складність, це життя на відстані. Ну, важко. Коли ти сам. Важко. Ні, воно звикається. Через час. А через місяць, може, час через два. з'являється більше часу вільного.
Ні, ну вона звикається, воно тяжко фізично і морально, але ну насправді, Зрозуміло, коли ти один тебе більше часу. так. Понятно. Тому що я особливо не заморачувалася стосовно готовки їди. Ну, я не настільки принциповий по готовки. Та не знаю, раніше, коли ми з тобою жили, я кожного дня готувала їсти, мене це напрягало. Я ж просив тебе готуй кожен день. Що ж ти дивишся? Я прям просив готуй У кожен день. нас до просто того, як з'їдали я все. поїхала в Україну, у нас трішки бит був інший. Ну, знаєш. У мене пам'ять хороша, я не пам'ятаю такого. Так, перейдемо до другої проблеми, з якою ми зіштовхнулися. Це після того, як я приїхала вже знову таки в Данію під час вже війни, то Костя, після того, як я поїхала в Україну, він з'їхався зі своїм сусідом, який жив на першому поверсі. Ми жили на другому поверсі. Це такий будинок був, тільки перший поверх він жили для однієї сім'ї, другий поверх для іншої сім'ї. Вони Там повністю кухня, незалежні. ванна, так, все своє. То, щоб було дешевше платити обом, Костя з'їхав до нього. Там перший етаж, перший поверх доволі великий, ми гарно розділили будинок, тому взагалі проблем ніяких не було. Поки вони жили вдвох, їм було комфортно. Приїхала я, ще було більш-менш, тому що були я, Костя і його колега, з яким він жив. А потім приїхала через місяць його сім'я, це дружина і двоє дітей. І отут почалися важко. проблеми із побутом, морально і загалом. Ну, дві хазяйки на одній кухні не вживаються, це Тим паче вона жила вже до цього там в цьому будинку, вона себе більше відчуває хазяйкою, і я почала себе відчувати не те, що гостею, але зайві. так, зайвою взагалі. Тому що ну, вони привикли, що це їхній будинок. В тій кімнаті, в якій ми жили, вони не жили. Вона була не жила, вона була закрита, просто вони туди не заходили. І коли вони приїхали, вони себе вели як зазвичай. А я не можу себе вести як зазвичай, тим паче Костя на роботі, так. Але ж половину дня я сама знаходжуся з ними. Я виходжу, тут діти бігають. У нас ще дітей не було, ми самі були. Виходжу, тут діти бігають, в туалет нормально сидіти не можу, того що їх 4, їх 3 точніше. Ну, тобто такі от моменти. На кухні також були деякі моменти. Ну, загалом це було складно. Тому ми в серпні вирішили шукати житло і з'їжджати. Да, звернулася, тут є по місцевості одна компанія, яка тут взагалі можна спокійно зняти її в приватної особи. Але це буде дорожче набагато. Буде дорожче, і в залежності від того, хто тут вкладеться, так само, як і в Україні, в залежності від цієї приватної особи. Так як Костя працює один, тому треба було так, щоб це було бюджет. Так. І ми звернулися до цієї компанії, ми бачили цей райончик, Іра бачила, Да, я гуляла в своїх давніх відео вона Я подрузі в вказується телеграмі знімала, як я гуляю по цьому райончику і розповідала про те, як я хочу тут жити, мрію про цей райончик. І тому вона що він зняла класний, саме цей комфортний. дім. І зняла її так, саме цей дворик, саме цей дім, що я говорила, типу, що дивись, яка тут велика територія. І якщо мені вдасться знайти, я вставлю цей момент, хай на згадку буде, якщо ні, то вже не буду вставляти. Але дуже прикольно було, що саме цей дворик був зафільмований в моєму відео. І він і вийшов. Основі одного дому. Це крайній дом, де маленька двокімнатна квартира, але доволі таки великий участок. Оце типу загорожено, це все участок до цього двора. Там типу тераска. Не дуже зелено, не дуже велика територія. Ми тут в серпні звернулися, і тут десь місяці 3. 3 місяці, по-моєму, рівно 3 місяці було. На початку листопада нас запросили подивитися. Ми, по-моєму, 18-го чи 16-го ми вже переїхали. Повністю половина. 14-го. 14-го, 13-го. Так. Тому що трішки менше, ніж половина. Отак було. Мені не дуже спочатку сподобався цей будинок, тому що маленький, там то двері щось не сподобались, то поли скріплять, то ще ми приїхали подивитися, тут ще не було ремонту, не пофарбовано, нічого такого.
Але ми вирішили, що будемо з'їжджати, тому що ще щось шукати дуже довго. Ти вже була вагітна тому? І ми дізналися, так, якраз в цей момент ми ще дізналися, що я вагітна. Там вийшло, що позвонила фірма подивитися будинок. Ми згодились. І буквально через декілька, це, по-моєму, вони позвонили в кінці тижня. Ні, мені здається, ні, ми спочатку, я Це були дізналася мої про те, робочі, що я так. вагітна. Це були мої робочі вихідні, як зараз повинні вернутися. Знаєш, що ти вагітна, і десь в середу нам зателефонували за будинок, і в четвер ми його Тому що подивилися. до того, як момент, як нам запропонували подивитись на будинок, я пам'ятаю, що вже думала, ні, я не хочу жити в цьому будинку вагітною, якщо токсикоз, а якщо це, то я не витерплю. Тим паче ми з сусідкою почали вже там і сваритися на битовій темі. І ну, такі напряжені вже були відносини один з одним. Мало вже навіть спілкувалися, тому що такі були різні На ножах погляди такі, да, да. на життя в одному будинку. І тому ми дізналися, що ми будемо жити в новому будинку, ми Ну, були дуже раді. все зійшлось Так. нормально. Ну, ми тож Але також ми це пройшли. пережили. Да. Пройшли це, пережили. Ну, було багатенько таких, можливо, невеличких проблем, які ми також пройшли. І це такі, навіть тільки основні, які суттєво впливали. Що так? Ну і третій пункт – це якраз народження нашого сина. Батьківство. Батьківства. Ми якось і не планували дуже, коли конкретно в нас буде дитина. Ми розуміли, що в нас Тьома буде, ну не Тьома ще, а що ми хочемо дитину, щоб вона народилася, тобто до кінця 24-го року, 23-го, Угу. до кінця 23-го року, щоб в нас була вже дитина. І так от і вийшло, середина 23-го року у нас дитина. Ми хотіли, щоб в ідеалі, якби дитина народилася влітку. Ми розуміли, що десь повинно займатися дитиною десь восени, щоб все було гарно. Сказати так, що ми планували. Ну ми хотіли. Ми планували дитину, Планували щоб в вона голові, була в ми 23-му році. Так, ми її планували в голові, ну саме так, що ось все. Але- Цього дня ми починаємо. Ні, такого не було. Але ми не робили щось для того, щоб у нас не було дітей. Ну так. Ну, вже з того періоду, що ми вирішили, що в 23-му році у нас буде дитина, значить все, можна не забороняти собі багато чого. Не використовувати захист. Так. Отак і вийшло. Був цікавий час. У всіх дізнавалися за систему Данії для вагітних. Ці всі їзди. До речі, пам'ятаєш, доволі такий важкий період, коли ми ще в Орхус їздили на скан, коли спершу не побачили, не все роздивилися по тьому, коли там, що ми переживали доволі сильно. Пам'ятаєш? Ну, не те, що я не знаю, я то переживала, але я не скажу, що ми дуже сильно Не переживали. сильно, але Просто не могли щось розглядіти, виміряти точність Розмір голови. Да, розмір голови, і нас відправили просто на інше УЗД. От і все. я переживав. Я також переживала, але все гаразд. Все добре. Я вірила в те, що все добре. Народження. Ще мені дуже сподобалося це партнерські пологи в Данії і взагалі Я був на пологи пологах. Я був в на цілому. пологах. Від початку до кінця. Бачу, після народження сина в Кості був перший місяць вихідний, Так. відпустка декретна. Декрет. У мене офіційний декрет був. Так, тому було набагато легше, коли чоловік поряд, коли Мгм. є підтримка, і це безцінно. Ну, було класно. Ви така малехенька така була на ручках. Те, що перший час. Я пам'ятаю, коли ми ще на початку наших відносин обговорювали вагітність дітей, то я була проти народжувати в Данії, Мгм. тільки в Україні. Пам'ятаю, що твоя мама говорила про те, що вона буде дивитися це відео, я знаю. Але вона говорила про те, що ну, можемо в Україні родити. Кажу, так а як? Я хочу з Кості. І мама така, типу, що та нічого, я допоможу. Ну, не хотів допомогти. Були такі моменти, Ну, тут так. питання не в допомозі, а питання в тому, щоб я був поряд. Да. Просто Мені хтось, важливо було, щоб це. чоловік саме народжував зі мною, що він також через це пройшов.
Я не був проти, я не брикався від цього. Треба. Але від Кості було на пологах дуже шалена підтримка, тому що мене там накачали тим газом так, що я вже багато чого не пам'ятаю. Іра була і під уралкою, і під газом, і під всім була. От я пологи пам'ятаю. Тому треба була справа людина, яка, по-перше, добре спілкується англійською, по-друге, яка зможе і мене максимально підтримати, і контролювати все, і загалом. Ну, всі медсестри нас казали, що ми молодці. Так що ми це пройшли. Ми good team. Це дуже вплинуло на наші відносини також. Розуміння цієї підтримки. І Ну, було важко, якщо чесно. Важко не підтримувати важко. Це не було важко, це було нормально. А важко тоді, коли ти вже цього не пам'ятаєш, скоріше за все. Тому що це такі моменти, це самі важкі моменти, коли тебе було. Коли знаєш, коли вже гормони б'ють, і коли вже і білі гормони, то ти це не пам'ятаєш, а я пам'ятаю, коли саме важче було, коли ти вже говориш, типу, що ти не можеш, а я тобі кажу. Ні, тут я вже пам'ятаю, тут я вже була в здраві. Що я вже казав, що треба. Тобто, виходить, я її заставляю, коли вона плаче, каже, що не можу, я кажу, можеш, і це важко. Тому що коли бачиш, що боляче, а заставляєш. Але ми це пройшли також. Так. Четвертий пункт, про який ми хочемо поговорити, це поворот не туди. Що б помінила? Що б змінили? Точніше, не що б змінили, а що можна було змінити тоді. А що змінилося від того, що я сказала? Нічого не змінилося, не знаю. Це іменно, що нічого не змінилося. Перший пункт, який би я хотіла б зауважити, це те, що коли я приїхала в Данію, Костя жив в будинку на фермі, серед поля, грубо кажучи, закрила на 4 стінах. Я попередив, коли ти їдеш. Ну, я не зовсім розуміла, що розумієш. Я просто гуляла. По полю? Я працювала тоді небагато, але працювала онлайн. І я речила. І це нагадую чоловіку, що я робила. Я пам'ятаю. Що вона працювала. Що там працювало? Я зробити. Я гуляла по полю, по вуличкам, там і все таке. І тоді, мабуть, саме через це, те, що ми там жили, можливо, це прискорило те, що я почала настаювати, що треба повертатися в Україну, що я хочу в Україну, що мені, наприклад, тут сидіти, тому що я ніде особо не була, ні з ким особо не спілкувалася, ніде не їздили, не змінювали якось свій побут. А тоді ще машина була робоча, особливо не можна було прям кататися, вона була старенька, не було зрозуміло, коли вона зламається, кудись далеко їхати було так небезпечненько. Та й ти тоді тільки почав Я тільки ходити. так, ну, це зараз простіше. А тоді так. Ще такі нюанси. Ну, хто б знаючи, що ми залишалися в Данії надовго, то міняли б житло спочатку. Спочатку жили б вже в місті і було простіше. Це перший пункт, точно. Ну, хто б знав. Знали? Ну, якщо так говорити, то так можна говорити про будь-який пункт, який ми будемо говорити. Тому хто б знав. Хто б знав. Я б в школу пішов би раніше. Вивчення досвіду. Брикався, нікуди не піду. Просто до скільки до 5? 5 років в Данії вивчення мови безкоштовне. Для тих, хто приїхав от з першого дня і пішов тебе. Просто більше 5 Так. років в Данії. Пішов в школу! Так, я вже в Данії практично 7 і так, пішов в школу в кінці минулого року. Ладно. І вже так, вже платно, кожне заняття платне. Тому треба було раніше. Ну, знову таки, хто ж знав, що буде так. Тому пішов в школу. Ще один з пунктів це от стосовно Ютубу. Я Ютуб хотіла вести дуже давно. Угу. Я не знаю, років 8, так точно, коли починала дивитися влоги ще інших людей. Що думав знайомство? А так, так. Реюніон. Ще одне возобновлення наших стосунків. Що я сказав? Я не знаю, що це сказати. Ще до... Давно, коротше, все.
Ага. Я починала вести YouTube, будучи вже в Данії, але я хотіла робити більше про життя в Данії, там огляди магазинів, все таке. У нас пару відео було на Ютубі, я робила огляд. Але проблема була в мені. Ні, в першу чергу Камера. це треба було... Ні, камера вже телефон. Можна було знімати, але треба було кудись виїжджати, на це треба було час, треба було костюм, видвигати. Вдома щось знімати було нереально, тому що не було взагалі що знімати. У мене навіть квітів банально не було толком, щоб там про квіти розказувати, про подвір'я розказувати, показувати, щось корисне показувати. От реально не було. Тому я хотіла робити огляд про життя в Данії взагалом, щось розповідати про магазини, там, покупки і так далі. Але в мене проблеми почалися зі здоров'ям, і я почала дуже гундосити. У мене був не мій голос. Ну і зараз не чистий твій голос. І зараз не чистий, так, це зараз не мій голос, і мій голос, але не ідеально, скажімо так, тому що навіть зараз трішки гундосю. Але тоді це була катастрофа. У мене тоді був шалений нежить, і я зрозуміла, що коли я 2 відео зняла, і це було дуже важко, я зрозуміла, що ні. Ти ще пробувала і в Тіктоці вести ефіри, випускати відео, доволі непогано. Я Тікток вела, в мене є аккаунт, де здається 24 тисячі підписників досі, але я там повидаляла все. Всі відосики. Так, там вже пусто. Тому що там, по-перше, контент був російською мовою. Там є відео, які я не видалила, але зберегла. Обмежила доступ інших людей, які понабирали більше 1 мільйона переглядів. Але вони російською. Я вирішила їх просто заховати. Не хотілося видаляти, але я заховала. Видаляти шкода, да. Видаляти шкода. Тому якось, ще що я шкодую, це те, що я в Україну поїхала, і я не почала це робити в Україні. Отут я також дуже шкодую. В Україні можна було це робити, тим паче перші 2 місяці. Я навчалась на ріелтора, хотіла бути ріелтором, поки я до Костіної відпустки. Загалом був час для того, щоб зайнятися своїм розвитком на YouTube. Тому я шкодую, що я не зробила цього раніше. А вже зробила тоді, коли була на останніх термінах вагітності. Загалом це такі пункти якраз, скажімо так, одні з важливих. Саме важливе. Які можна було тоді врахувати і змінити. І почати щось робити. І останній пункт, ми його назвали «Секрет спільного щастя», саме наше бачення, як воно відбувається у нас. Тут ми не придумали, що говорити. Взагалі, мені здається, що більш правильно. Компроміси. Знаходити компроміси. Так, але я не про це. Я гадаю, що нам ще ранувато говорити про секрет спільного щастя, тому що... Ми двічі розставалися, двічі розходили, а тут уже 5 років в шлюбі, мені здається, це рекорд. багато чого значить. Це рекорд більше, ніж Ми минулого разу. змінились, ми подорожчали. Подорожчали також. Хоча що ти так там подешевшали. Старіші стоять. Подорослішали. Подорослішали, так. Ми працюємо на відносинах, постійно працюємо. Нема такого, що ми виробили якийсь свій секрет. Ми знаходимо компроміси один з одним. Спілкуємось. У мене є багато чого не подобається мені в Кості. Він каже, що в нього особо такого немає. А мені це бреше. Я знаю, що ти дуже сентиментальна. Так. Дуже. Ще дуже прискіплива. Дуже прискіплива. Я часто можу образитись. Оце саме більше. Оце саме пункт 1, плюс Тут 1, велика плюс 1. повага до Кості і велика йому дяка, це те, що він на мене майже не ображається. Якщо ображається, то недовго. Я не можу довго ображатися. Я не можу. У нас немає криків. Так, криків немає. Знаєте, ми один із пунктів там розглядали взагалі, які пункти можна додати. Це які найбільші були у нас сварки. У нас немає такого, що ми там посварились, не спілкуємося півдня. Або день, 2, 3, або там наорали один на одного, або матюкали. Це взагалі
щось треш якийсь. Ну, наприклад, за 5 років в сторону один одного не було ні одного ні мата, ні якоїсь образи йому словами. Типу, там, ти там така пересяка, або ти там такий пересякий. Ну, такого не було ні разу. Ну, до речі, до того, як я поїхала в Україну, у нас були більші проблеми в відносинах. Це я часто ображалася, могла піти в іншу кімнату, могла було більше. побутися, могла навіть поплакати, таке могло. Було. Було. Я їх забув, якщо щось. Було таке. Було. Але після того, як я повернулася з України в Данію, вже такого і не було. Мені кажеться, діти більше якась переддепресна стан, Так, переддепресний. Тут Слухати треба один одного, прислухатися, чути, точніше чути, прислухатися, тому що слухати це зовсім інше. А от прислухатися, що говорить, що ми говоримо один одному. мені здається, одна із варіантів, які ми часто використовуємо і часто говоримо, віддзеркаль. Так. Це я почала говорити. Ти почала говорити, так. І воно реально працює віддзеркаль. Тобто, якщо А якби я так тобі зробила, а якби ти так таке сказала, або почув, зробив. а Так. якби ти так отримав там і так далі, так Ну, це далі. працює в Воно обі сторони працює. Я також так почав використовувати для того, щоб мене зрозуміти. Кажу, тобі що ти так щось кажеш, от представ, що я тобі скажу, от прямо нічого не змінюючи, слово в слово. Як ти себе будеш відчувати? Ну, не дуже. І все. Так. Тому мені здається, це основні речі. Слухати, спілкуватися. Спілкуватися. Наприклад, Я інколи забуваю це робити. Наприклад, якщо тобі щось не подобається, говорити відразу. Костя може підійти до мене разів 5 спитати. Ти не образилась? Ні. Щось не так? Все нормально. Точно? Так. Щось не так? Та все нормально. Точно? Ні. І проблема в тому, що буває так, що Іра реально чимось загружена, сидить, і я бачу, що щось трапилось. Я питаю, щось так? Ні, все нормально. У нас щось своїм, не зв'язаним зі мною, там, з відносинами, просто щось там своє думає. І я бачу, що щось не так, вона не каже, що. Тобто це не зв'язано зі мною. І я починаю її пресувати, та що трапилось, та нічого. А мене починає бісити, те, що він мене по 10 разів питає, що з тобою, з тобою, ти чого і так далі. Та чого ти до мене причепився? Дай Тому що мені ти про це. завжди з першого разу не кажеш, що не так. Оце, напевно, ти не кажеш мені, що які мінуси. От кажу тобі. Це треба іншу рубрику знімати. Слухаємо, не обговорюємо і не осуджуємо. Осуждаємо. Слухаємо, то не осуджуємо. Слухаємо, але не засуджуємо. Слухаємо, не засуджуємо і не обговорюємо. Просто послухали і все. Можна і обговорювати, то взагалі не обговорюємо. Ну так, просто факт. Так. Це треба іншу рубрику знімати. Подивимося. Але мені здається, ми не будемо це знімати. Ні, не будемо. Це дуже і дуже небезпечно. Отакий от у нас сімейний міні-підкастик домашній вийшов. Сподіваюся, що вам було приємно нас послухати, подивитися, Дізнатися про нас щось більше. дізнатися про нас. Ми дуже вдячні вам за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Я дуже сподіваюся, що вам хоч трішки зайде цей контент, цей формат. Напишіть коментарі, можливо, якісь запитання, чогось Що вас не ще вийде. цікавить, Да. або ви бачите зовсім інакше щось, або, можливо, навіть самого відео, що вам не вистачало, я тут просто ще на цьому дивлюсь, тому що він крутиться. Я це знімаю, поки не спить. Тому напишіть в коментарях, можливо, вам чогось не вистачало, можливо, якось у вас є рекомендація до нас покращити це відео. Я знаю, що бажано, щоб були мікрофони, у нас їх поки що немає, це проблематично, але все може бути попереду. Напишіть про свої секрети сімейного щастя. Так що дякуємо за перегляд. Бажаємо всього найкращого, бережіть себе всім.